червона цибуля, петрушка, салати. Це вже є моє. А так ще все на підході, шпінат вже на підході. Підприємниця Галина Собчак продає овочі та зелень. Каже, вирощує їх сама. Розповідає, як впливає погода на врожай. Цей рік бажано було б, щоб був трохи дощ переходив. А так воно все росте, потрошки росте. То, що холодні ночі, то виходить, воно трохи затримка йде. Овочі з українських теплиць продає Ніна Доскоч. За її словами, ціни за кілограм у порівнянні з минулим роком майже не змінилися. Гречки 45 гривень, це йдуть тернопільські горщова заліщики. Люди домашні, теплиці, вирощують. Огірочки взагалі до свят були 120 гривень, капуста була 50 гривень. Але тоді до свят воно йшло за кордону. Розповідає, ціна на овочі падає, бо є врожай. В Закарпатті дуже багато, в Тернополях заліщики, люди свої теплиці поставили. Навіть Хмельницьку вже дає такі, що поставили свої теплиці. На 100 гривень, добре? Українську полуницю із полів Закарпаття продає Дмитро Гаджук. Підприємець каже, ціна на неї у порівнянні з минулим роком не змінилася. Врожай цьогоріч на цю ягоду також є. Зараз 80 гривень, а в минулому році, можливо, була 70. Ну, вона зараз 80 гривень, але буквально неділька-дві піде тепло і буде наша місцева полиця, буде набагато краща якість. Купує ягоди Юлія. По цінах, ну, звичайно, що бажалося, щоб було менше, але як вже і раніше було навіть той тиждень, то все рівно вже ціни трошки падають. Ранні черешні на ринку в середньому понад 200 гривень за кілограм у Андрія Лугового. Ягода вся наша йде. Закарпатська черешенька дуже смачна. Продає й овочі, каже, погода впливає на їх вартість. Погода, допустимо, огірок може бути сьогодні 20 гривень. Там 30 гривень стоїмось, а сьогодні 40, бо холодно, він не росте. Огірок вже ж ночі росте. Все в тепличках зараз, де ґрунт ще ж приморозь піде. Хоча вже зараз піде, мабуть, Чернівці, звідти ж Дністра, буде вже йти більш-менш з ґрунта. Травневі приморозки позначаються на врожайності овочів та ягід. Про це телефоном розповів кандидат сільськогосподарських наук Микола Сучек. Найбільше постраждали південні регіони нашої країни, де нічні приморозки осягали до мінус 5 градусів. І я знаю фермерів, які навіть теплівкою накривали свої плантації, особливо огірків, які вже були готові давати перші врожаї, проте вони вимерзли. За словами експерта, Хмельниччину оминули сильні приморозки, а перепади температури даються в знаки. Плодово-ягідні, овочеві, вони всі страждають від перепаду цих температур. Ми можемо покращити ситуацію, використовуючи препарати на основі витяжки з водоростів, на основі гумінових кислот і на основі амінокислот, або брати і теплицю пробувати обігрівати. Микола Сучек каже, теплиць в центрально-західній Україні стало більше за останні 2 роки. Проте підприємці стикнулися із проблемою зберігання товару. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.